Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без Марок. Курчавість персика – це грибкове захворювання. Грибок часто зустрічається на плодових деревах і ягідних кущах. Проте більшою мірою йому схильні персик і нектарин. При перших признаках курчавості візьміть за правило зірвати всі пошкоджені листя та знищити їх. Я розумію, що дерева усіх різні і кількість дерев різна. Є доволі великі, але це необхідно зробити у себе на ділянці. Обов'язково провести обробку фунгіцидами. Далі у відео я напишу назви препаратів. Через 3-5 діб ще будуть з'являтися покручені листочки. Їх теж потрібно зірвати і знищити. У нас персик та нектарин на даний час без ознак захворювань курчавістю. Було виконано 5 обробок біопрепаратами. Ранню обробку не робила, бо не використовую хімічні засоби у себе на ділянці 2 роки взагалі. А практично всі біопрепарати працюють при температурі від плюс 15-18 градусів. Препарати на основі триходерми можна використовувати від плюс 10 градусів. Ефективність може не на всі 100%, але працюють. Наші дерева молоді, невеликі. Ми посадили осінню 2022 року персик та нектарин замість знищених дерев у квітні 2022 року ворожим снарядом. Коли вибирала сорт персика та нектарина, звертала особливу увагу на стійкість сортів до хвороб. Звісно, що це не означає, що вони абсолютно стійкі і ніколи не підчеплять грибкове захворювання. Але в відсотковому відношенні все ж таки менше хворіють. І вибирайте сорта в розплідниках вашого регіону. У нас різні кліматичні зони в країні – волога, ґрунт. Один і той же сорт може по-різному вести себе в різних куточках нашої країни. Розплідники, як правило, котрі вирощують, щеплюють самі, підбирають сорта, які у них гарно себе зарекомендували. Сорта проходять жорсткий відбір. Грибкова інфекція, яка викликає курчавість листя, локалізується під корою, особливо в тріщинах під лусками бруньок за 2 тижні до їх розпускання. Найсприятливіші умови розвитку хвороби – температура 6-8 градусів тепла, вологі ночі. Найбільше часто захворювання є наслідком невиконання профілактичних оприскувань та різкі температурні перепади. Це одне з поширених і нешкідливих захворювань персиків. Основні аспекти цього захворювання – листя стає деформованим, курчавим, потовщеним і змінює колір на жовтий або червоний. Потім воно стає коричневим і опадає. Плоди можуть бути деформовані, зростати повільно і передчасно опадати. Молоді пагони можуть бути викривленими і товстими. Зростання дерев сповільнюється. Через хворобу знижується імунітет культури, плодоношення і мрозостійкість. Моя схема обробок. Перша обробка на початку розпуску бруньок – Мікохел плюс прилипач. Друга – на фазі рожевого бутона – Фітоцид плюс Актоверм плюс прилипач. Третя – після цвітіння – Фітоспорін плюс Бітобоксицилін плюс прилипач. Четверта та п'ята обробка була теж баковою сумішю. У нас з'явився довгоносик. Я робила обробки від нього і профілактично додавала фунгіцид. Фітоцид або фітоспорін, фітодоктор, плюс актофіт та байкал. Якщо виявляю проблему на рослині, то завжди обробляю баковою сумішю з біопрепаратів, незважаючи шкідник або хвороба. Біопрепарати не мають резистентності. Це дає можливість мені не так часто виконувати обробки та економить мій час. Біопрепарати не шкодять навколишньому середовищу. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!